вітаю! В ефірі вечірні новини. Картина дня у погляді наших журналістів. Далі – коротко про головне. Харків вихідними став місцем проведення справжнього свята танців. Мерев'янська об'єднана територіальна громада отримала екологічний Оскар. Підтримка талановитих дітей. Харків вихідними став місцем проведення справжнього свята танцю. У місті відбувся Європейський міжнародний фестиваль-конкурс «European Show Dance Festival». Фестиваль протягом 4 років підтримує депутат Харківської обласної ради Юлія Світлична. На заході побувала наша знімальна група. Хол Палацу студентів юридичного університету заповнений юними танцівниками, їх викладачами та батьками. На фестиваль приїхали танцювальні колективи з різних куточків України. Діти відточують свою майстерність. Найменшим учасникам заходу – 3 роки. Чому ти любиш танцювати? Сьогодні ми будемо показувати Christmas Smile, мій любимий танець. А що це за танець? Це танець, брейк-данс. І танцівники, і їх викладачі та батьки говорять, фестиваль – гарна можливість дітям продемонструвати свої таланти. Це, скажімо так, очередний великий вихід на огромну сцену, на престижну сцену. Нужно себе показувати і нужно якби представляти і родителям, і зрителям об'єм роботи, який був виконаний за півгода, за год, да, щоб... Тому що будь-який вихід на сцену, він заміняє... Один вихід на сцену, він заміняє 3-4 репетиції. На захід завітала депутат Харківської обласної ради Юлія Світлична. Вона вже багато років поспіль підтримує міжнародний танцювальний фестиваль-конкурс. Юлія Світлична поспілкувалась з малечею, їх тренерами та батьками. А ви давно займаєтесь танцями вже? Так, 3 роки. Уже цілих 3 роки? Так. Нравиться вам? Так. Да. Ну що, виігрувати будете? Так. Да. Чемпіонами будете, да, навірно? Так. Да. Ну, успіхів вам, ви молодці, дівчата. Желаю всього самого-самого, щоб були самими лучшими чемпіонами, щоб достигли найкращих результатів. Європейський міжнародний фестиваль-конкурс рік від року набирає обертів. Цього разу це 3,5 тисячі учасників різного віку з різних частин України, а загалом більше 100 колективів. Фестиваль кожного року відкриває нові таланти. Харківська область, до речі, представлена дуже активно. Особливо активно представлена Харківська область. На сьогоднішній день представлено більше 40 колективів із Харківської області. И что самое важное, невероятное, они очень сильные. О многолетней поддержке также хочу сказать. Нас на протяжении уже очень многих лет поддерживает Юлия Александровна Светличная. Мы ей за это очень благодарны. Учасники фестивалю демонстрували свою майстерність у народній та сучасній хореографії, естрадному танці, естрадно-церковому мистецтві, східному танці, класиці, модерні, контемпорарі та низі інших номінацій. Учасників фесту привітала депутат Харківської обласної ради Юлія Світлична. Сьогодні на цій сцені зібралися найкращі колективи, найяркі зірки, які своїм трудом, слухаючи своїх тренерів і слухаючи своїх батьків, прокладають найуверений путь. Путь к вершинам, вершинам победы. Ты знаешь, что жюри было очень сложно выбрать одного победителя. Это просто невозможно из такого количества достойных коллективов. И возможно не сегодня, но обязательно завтра, либо в следующий раз вы обязательно будете победителями и будете носить гордое звание чемпиона. Но как такой красоте, как таким талантам не дать победу и не присвоить это звание. Вы же самые лучшие. Вы уже здесь. Значит, вы классные. Правильно? Юлії Світличній за вагомий внесок у розвиток мистецтва вручили подяку від Європейського танцювального фестивалю. У свою чергу депутат обласної ради вручила переможцям, володарям гран-прі фесту колективу «Карамель» подарунок – музичну колонку. Юлія Світлична запевнила, такі заходи вона буде підтримувати і надалі. Один из самых масштабных фестивалей конкурсов сегодня проходит в Харькове. 3,5 тысячи участников, кстати, самому младшему 3 годика, сегодня боролись за право быть лучшими и показывали фантастические выступления. Правильное дело поддерживать молодежь и деток в их желании развивать таланты и самореализовываться. Мы были рядом с этим мероприятием и дальше будем поддерживать правильные, светлые и добрые дела. Ирина Дергусова, Дмитро Позняков, «Вечерні новини».
По завершенні фестивалю депутат обласної ради Юлія Світлична поділилась враженнями від заходу на своїй сторінці у Фейсбук. Фантастичні виступи, щирі емоції, суперовий настрій. Це новорічний European Show Dance Festival сьогодні у Харкові. 3,5 тисячі учасників майже з 10 регіонів України. Наймолодшому – 3 роки. А ще 3 тисячі гостей та глядачів. Класно поспілкувалися. Спілкування з людьми завжди заряджає. Не перший рік підтримують цей фестиваль. Так буде і надалі. Організаторам – респект. Депутат Харківської обласної ради Юлія Світлична. Компанії та громади, які успішно втілюють екологічну політику у себе на місцях, отримали так званий український екологічний Оскар. Серед них і Мерев'янська об'єднана територіальна громада. За що громада Харківщини отримала символічну, але важливу нагороду, дивіться у наступному сюжеті. Вечірні новини вже не вперше тут. Приводів для висвітлення подій в Мерев'янській об'єднаній територіальній громаді достатньо. Взяти участь у конкурсі екологічних проєктів 2019 мерев'янці вирішили без вагань, бо в них найбільша сонячна станція в області. Підкреслили нашу роботу, яку ми проводили на протязі декількох років. Ця награда відзначила нашу співпрацю з АЕС «Солар». Це така потужна промислова станція. І ось як співпрацю з таким бізнесом нас відзначили стосовно підтримки екології. Підтримки екології як в громаді, так і в державі в цілому. Тому що, знаєте, так маленькі кроки, і ми отримуємо якийсь результат взагалі в державі. Менш ніж місяць тому здана друга сонячна електростанція в експлуатацію. Ці електростанції трансформують так звану зелену енергію в енергосистему України. Тут дуже у нас сприятливе дуже географічне положення, тому що ми знаходимося в передмісті такого міста, як місто Харків. У нас немає бюрократичних якихось перепон для інвестора. От зараз відбувається зустріч з польськими інвесторами, які завітали до нашого голови. Ми працюємо прозоро і на благо нашої громади. Мерев'янська ОТГ – єдина на Харківщині, яка має спеціаліста з енергоефективності в громаді. Мерев'янська громада налічує понад 25 тисяч населення. Здебільшого це саме місто Мерефа та близькі до нього селища. Як і інші ОТГ області, Мерев'янська не упускає можливості виграти грантові кошти та кошти міжнародних партнерів для розвитку громади. Проводимо дні без автомобілів. Ми організовуємо різноманітні велопробіги. Організовуємо різноманітні майстер-класи. Наприклад, цього літку було виготовлення екоторбинок. Також був конкурс малюнків для дітей «Моя енергоефективна сім'я». Один з перспективних проєктів, на який зараз в Мерефі звернули увагу, це сортування сміття. Візією цього плану є зменшення відходів, орієнтація на економіку замкненого циклу. Усі відходи, які будуть утворюватися на території громади, вони будуть мати друге життя. Ми виокремили 4 фракції – рідка органіка, сухе сміття та велике будівельне та великогабаритне сміття. Те, що буде у нас в рідкій органіці, то це сміття буде транспортуватися на цех з компостування, і потім це буде наше добриво, яке ми будемо підживлювати ґрунти громади для вирощування різноманітних культур, в тому числі і енергетичних. Якщо це сухе сміття, воно буде транспортуватися на сортувальну лінію, яка буде знаходитися на полігоні з тимчасового. Якщо це великогабаритне будівельне сміття, то його воно буде мати друге життя в плані підсипки доріг. За декілька років Мерефі вдалося утеплити 2 багатоквартирних будинки. Після аналізу виявилося, що зараз люди економлять 40% тепла. Також Мерефі взялися за економію тепла та електроенергії в школах і садочках. Активно переходимо на твердопаливні котельні в закладах освіти. І таким чином ми відмовимося від газу, зменшимо видатки з бюджету на енергоносії і таким чином зробимо ще один крок у напрямку енергоефективності. Найважчим в цій зеленій справі, жартують в керівництві громади, довести людям, що потрібно берегти енергію та екологію задля безпеки та життя наступних поколінь. Анна Почапська, Дмитро Позняков. Вечірні новини. Дивіться далі у вечірніх новинах. В Харкові невідомі познущалися над кішкою. Чим завершився другий тур чемпіонату України з хокею серед жінок?
У Харкові невідомі познущалися над кішкою. Їй на голові вирізали зірку. Про це повідомили в центрі поводження з тваринами. Саме туди привезли тварину після відлову. Подробиці у сюжеті. Приїхали на відлов безпритульних котів і жахнулись від побаченого, говорять в комунальному підприємстві. Одна з тварин була буквально скальпована. Невідомі живцем вирізали і зняли з голови кішки фрагмент шкіри у формі зірки. В наше комунальное предприятие «Центр обращения с животными» позвонила женщина, которая купила частный дом в одном из районов города Харькова. И на своем новом участке она обнаружила котов. Откуда они появились, неизвестно. Один из этих котиков был вот с такими характерными ранами. Тварина була у шоковому стані, тікала від людей, шипіла і пручалася, коли працівники центру намагалися її впіймати. Реакція звичайна після пережитого болю і стресу, говорить ветеринар. Нині тварина перебуває на лікуванні у клініці Центру поводження із тваринами. З'ясувалося, що це молода кішка віком до 2 років, ймовірно, вагітна. Поки всі зусилля ветеринарів спрямовані на обробку рани та виведення тварини із шокового стану. Наразі їй надають знеболювальне. Провели ряд обследований, це клінічні, біохімічні обследування, ісследування крові. Ну, у кошечки как бы нет никаких отклонений от нормы, температура нормальная, кошечка контактная. И кушает, и ведет себя нормально. И она молоденькая, до 2 лет. И, по всей видимости, беременная. Ну, это мы как бы увидим уже на УЗИ. За фактом жорстокого поводження із тваринами, працівники центру написали відповідну заяву до поліції. Сподіваються, що правоохоронці встановлять імена садистів, спираючись на покази очевидців. Такі нібито є, і вони розповідали обставини події працівникам центру. Але, на жаль, факти знущання над тваринами нині у Харкові не поодинокі. І офіційно фіксується лише невеличка частина з них. Зокрема, до центру та клініки комунального підприємства постраждалі від рук людей тварини потрапляють ледве не щотижня. Для животных несет опасность также некоторая категория людей, к сожалению. Потому что есть люди с психическими расстройствами, возможно, в состоянии алкогольного опьянения. Как бы этот случай стал известен, потому что животное попало к нам. А сколько таких замученных животных может быть еще, как бы это неизвестно. Точную цифру вам не скажет никто. Потому что такие случаи, ну, животные, которым повезло, и они попали к нам, которых спасли, такие случаи, они единичны. Фахівці та ветеринари комунального підприємства закликають власників тварин до відповідального ставлення, адже жертвами садистів або нещасного випадку можуть стати і домашні собаки та коти, якщо вони гуляють по вулиці без нагляду. Животное на улице находится в опасности. Эта опасность не только состоит в каких-то инфекционных заболеваниях, это бешенство, чума плотоядных, или же просто драки со своими сородичами за еду. Это опасность не только в том, что животное может сбить машина, и оно будет где-то во враге умирать от полученных травм. Фахівці центру готові реагувати на сигнали та повідомлення від громадян щодо підозри або встановлених фактів жорстокого поводження з тваринами. Інспектори закладу перевірять заявки та в разі необхідності нададуть допомогу постраждалим від жорстокості людей тваринам. Щодо пораненої кішки, яка нині перебуває на лікуванні, то її подальша доля вже майже визначена. Після необхідних процедур з лікування та обстеження тварині буде знайдено дім. До центру вже звернулося кілька небайдужих харків'ян, готових надати їй прихисток. Ольга Шевченко, Макс Артамонов, «Вечірні новини». Вночі 22 грудня у Харкові сталося ДТП. Зіткнулися автомобіль таксі «Део Ланос» та «Форд Фокус». В результаті аварії постраждали 2 16-річних підлітки. Після чого в автотаксі та автопатрульної поліції «Шкода Рапід», яка прибула на місце події, влетів п'яний водій на «Фольксваген». Докладніше – далі в сюжеті. До цього місця на Клочківській 191А зараз прикуто багато уваги. Спеціалісти вивчають обставини ДТП, що сталося вночі 22 грудня. А представники ЗМІ збирають інформацію про подію. В результаті подвійної ДТП постраждали 2 16-літніх підлітків, патрульні поліцейські 22 та 27 років та лікар швидкої допомоги, який працював на місці пригоди. Після того, як зупинився автомобіль патрульної поліції, приблизно десь через 30 секунд, коли поліцейські вийшли на проїжджу частину, зі сторони вулиці Атакара Яроша в напрямку вулиці Новгородська рухався автомобіль Volkswagen Tiguan, який здійснив
наїзд на вже стоячий автомобіль «Део Ланос», який у вході свого інертного ходу допустив, скажімо так, наїзд на поліцейського, працівника швидкої медичної допомоги. Також здійснив контакт, вказаний автомобіль «Део», з автомобілем патрульної поліції. В цей час в автомобілі «Део Ланос» перебував також пасажир. Виклик до швидкої невідкладної допомоги надійшов о 2:30. Бригада лікарів була на місці події вже за 3 хвилини, повідомив директор Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Віктор Забашта. Оскільки один із пасажирів таксі отримав травму шиї, лікар повертався до автівки швидкої за шийним комірцем. Саме у цей час Volkswagen врізався у «Ланос» із підлітками. Під час огляду фельдшер побіг до автівки швидкої допомоги взяти шини, а молодша медична сестра продовжував огляд постраждалих. «Ланос» вдарив саме нашого співробітника. Таким чином 28-річний хлопець опинився на лікарняному ліжку, йому видалили селезінку, у нього зламана лопатка. Стосовно інших постраждалих, двоє 16-літніх підлітків отримали чисельні забої та вивихи, а патрульні отримали незначні подряпини. Водій «Фольксвагену» виявився на підпитку і травм не отримав. Наразі проводиться досудове розслідування. За фактом події порушено кримінальне провадження. Ольга Сітковська, Євген Сєріков. Вечірні новини. Ще одна моторошна ДТП. Четверо людей, троє з яких поліцейські, отримали травми внаслідок аварії. ДТП сталося у неділю у Валках на трасі Київ-Харків-Довжанський. Попередньо встановлено, що автомобіль ВАЗ-2106 з причепом повертав ліворуч в бік автозаправної станції та зіштовхнувся зі службовим автомобілем Mitsubishi, який рухався назустріч. Троє поліцейських віком від 40 до 45 років та водій легковика з травмами різного ступеня тяжкості доставлені до Валківської районної лікарні. Інформація про подію зареєстрована в Валківському відділі поліції. Вирішується питання про внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань. Чергове досягнення харків'ян. Після найвищої в Україні ялинки, що сягає понад 40 метрів, до книги рекордів потрапив мурал «Кит», який прикрашає будинок на проспекті Людвига Свободи, 58. Свідками встановлення рекорду були і наші журналісти. Зображення 5 маленьких китів і великої косатки ще з осені прикрашають 16-поверхові будівлі на Олексіївці. Сама ідея в мене з'явилася у зв'язку з тим, що подібних робіт ще не було. Тому захотілося зробити щось першим. Та саме кіт – це тому, що він по розмірам підходить під цей мурал, і ну, це є символізм. Тут є присутній символізм, тобто великого міста. Висота 48 метрів, площа понад 1300 квадратних метрів. Майже 1,5 тонни фарби використали, щоб реалізувати ідею харківських митців. Весь проект мы делали около 3 недель. Работали на строительных люльках втроем. В принципе, не было никаких проблем, что действительно очень странно, потому что обычно, когда такие масштабные работы, всегда думаешь о том, что может что-то произойти. Но, слава богу, в этом году было все замечательно. И даже погода нам помогала, потому что осень была очень теплая и очень приятная, и не было дождей, и нам работалось в одно удовольствие. Цієї неділі геодезисти та представники Національного реєстру рекордів України офіційно зафіксували досягнення харків'ян. Съемку ведет магистр геодезии Юрий Шептицкий, использует один из самых совершенных приборов, который называется тахеометр. Точность измерения расстояния 2 мм. Объект уникальный, потому что три составляющие, поэтому приходится с трех точек мерить. И основная трудность измерения этого объекта состоит в том, что практически вертикально труба направляется вверх, поэтому мы используем диагональную насадку. Керівник Національного реєстру рекордів України Лана Вєтрова каже, проєкт харків'ян дійсно унікальний, тож довелось навіть сперечатися з експертною групою щодо того, до якої категорії віднести арт-об'єкт. У підсумку ввели нову номінацію – найбільша площа муралу-триптиху на фасаді будинку.
Мені приємно, що Харків обрав такий напрям рекордів, який постійно потрапляє в категорію мистецтва. Довго сперечалися, як розцінити цей мурал, як три окремі зображення, чи все-таки загальну картину. Відповідно, було прийнято його вважати як загальною композицією, і ми маємо загальну площу 1375 квадратних метрів, що засвідчує, що це є рекордом України. Тим часом харківські художники вже розробляють нові ідеї муралів і, можливо, нових рекордів міста. Оксана Кириченко, Євген Сіріков, вечірні новини. У Харкові відбувся другий тур чемпіонату України з хокею серед жінок. Три гри змагались між собою харківські «Пантери» та «Королеви Дніпра». Спостерігали за запеклою боротьбою і наші журналісти. «Пантери» – хокейна команда з міста Харкова, яка в тому році стала чемпіонами України. Наш клуб існує з 2016 року. За цей період ми вже зіграли три сезони в чемпіонаті України. Ми стали чемпіонами України, срібними призерами та бронзовими призерами. Сьогодні ми вступаємо у чемпіонат в четвертий раз. Нагадаємо, відродження жіночого хокею на Харківщині розпочалося лише три роки тому, коли й була створена команда «Пантери». Того часу команду підтримала тодішній губернатор Юлія Світлична. Наразі у команди грають дівчата різних професій та різного віку. Їх об'єднує спорт та жага до перемог. Возраст у нас в команді 14 до 46 років. Сплоченість всі нарівні, що 14, що 46. Живемо одною командою, робимо все разом, тренування, бит, стараємося все об'єднити. Господарки майданчику «Пантери» перемогли у трьох іграх стартового туру у місті Києві, а для хокеїсток з Дніпра ці матчі стали першими у сезоні. Три дні поспіль була запекла боротьба між дівчатами. Першу гру 1-0 та другу гру 3-2 вибороли «Королеви Дніпра». Для нас, для нашої команди, це було початок чемпіонату. Поэтому эмоции переполняют. Игра выдалась очень интересная, непредсказуемая. После сегодняшнего проигрыша, понятно, будем менять что-то. Подумаем сегодня, завтра. Я думаю, совсем завтра будет другая игра. У третьей игре реванш взяли «Пантери» с разгромным рахунком 5-1. Было очень много моментов, которые мы не смогли, к сожалению, реализовать. Без поражений не бывает победы. Будем работать над ошибками, проведем анализ. Щоб стати переможцями чемпіонату України, «Пантерам» потрібно виграти 6 ігор поспіль, що розпочнуться у березні наступного року. Марія Зайцева, Макс Артамонов. Вечірні новини. Щорічний благодійний зимовий бал пройшов в університеті імені Каразіна. Кошти цього разу передадуть на закупівлю обладнання, що допоможе проводити дослідження дітям із пороком серця. Більше в сюжеті. За перші 6 годин реєстрації на Каразінський зимовий бал виявила бажання взяти в ньому участь максимальна кількість людей, розповідають організатори, що свідчить про популярність такого заходу та зацікавленість студентів. Напередодні Нового року ми проводимо такий благодійний студентський бал, де кожен викладач університету, кожен декан, кожен представник адміністрації може зробити благодійний внесок. На ці гроші буде придбане обладнання для діагностики і лікування захворювань дітей. 75 танцюючих пар, тижні тренувань, три хореографи та абсолютно різні постановки. Ми вирішили робити не тільки вальсові постановки, ми вирішили інтегрувати вальсові постановки з базовими хореографічними стилями. Соответственно, ми вибрали танго, ми вибрали румбу і з'єднали їх в місті. Вроді б вийшло класно, мені здається, експеримент удався так точно. Смокінги та вечірні сукні до вибору останніх дівчата віднеслись особливо ретельно. Хтось підбирав парні образи, інші керувались власними вподобаннями. Аби танцювати на паркеті, потрібно було пройти жорсткий відбір, пари готувались відповідально. Спасибо большое, это просто великолепно. Мы слышали, что очень большой сложный отбор именно попасть в танцующие пары. Эмоции, как всегда, зашкаливают, все здорово, мы очень рады, что принимаем участие. У нас проходили репетиции трижды в неделю. Постоянно приходили, сидели здесь до посинения, просто чтобы выступить хорошо. Мне нравится все, я очень рада, что сюда пошла. А ты? Зачастую атмосфера, ну и сама консистенция людей, все очень красивые. Готувати бал – неймовірна відповідальність, розповідає голова студентської ради Даніела. Дівчина жартує, вона вже може проводити майстер-клас із цього питання. Студенти, вони все ще діти, внутрі душі, вони хочуть вірити в сказку. Точно так же, як і взрослі, преподаватели, декани, да? Вони всі хочуть дійсно вірити в сказку, а ми створюємо їм цю сказку.
Цьогоріч на балу зібрали суму у 330 тисяч гривень. Всі гроші будуть передані дитячому відділенню кардіохірургії Інституту загальної та невідкладної хірургії імені Зайцева. Олена Болученко, Дмитро Позняков. Вечірні новини. Це все на сьогодні. І насамкінець про погоду. Наступної доби температура триматиметься в межах від плюс 2 вночі до плюс 6 в день. Похмуро, але без опадів. Це були вечірні новини. Наші журналісти продовжують слідкувати за життям регіону. І вже завтра ми розкажемо вам про нові події, що змінюють нас. Гарного вам вечора. До зустрічі.